Он. Але після 50 цей захист зникає. Зростає ризик інфаркту. Серцю потрібен інший захисник – Целебіс. Целебіс знижує рівень холестерину та захищає серце. Целебіс – надійний захист серця на довгі роки. Мамо! Прийми Целебіс. І все ж таки, що важливіше – те, що відбувається сьогодні, або те, що буде? Але життя не...